Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky kembali membagikan sebuah video dirinya yang menyampaikan beberapa hal penting terkait konflik yang tak kunjung selesai. Rekaman itu dibagikan di akun Facebook pribadi Volodymyr Zelensky pada Kamis 13 Oktober 2022. Dalam rekaman itu, Zelensky menyampaikan tentang pertemuan lain yang terjadi hari ini dalam format pembelaan Ramstein cukup produktif. Diketahui mereka membahas mengenai bantuan yang akan diberikan ke negara Ukraina berupa sistem pertahanan anti pesawat dan anti rudal. Semakin berani dan kejam teror Rusia, maka semakin jelas bagi dunia bahwa membantu Ukraina adalah salah satu tugas kemanusiaan terpenting bagi Eropa. Saya percaya bahwa kita akan mengatasi tugas ini dan saya berterima kasih kepada mitra kami yang telah membuat keputusan untuk memperkuat dukungan semacam itu untuk negara kami. Dukungan untuk pertahanan yang efektif di udara. Ucap Zelensky disusul ucapan terima kasih. Terima kasih kepada semua orang yang membawa kemenangan kami lebih dekat. Terima kasih kepada semua orang yang membantu Ukraina, tambahnya. Зухвалим і жорстоким стає російський терор, тим очевидніше для світу, що допомога Україні із захистом неба – це одне з найвагоміших гуманітарних завдань для Європи нашого часу. Вірю, що вирішимо це завдання, і я вдячний тим нашим партнерам, які вже вирішили посилити саме таку підтримку нашої державі. Підтримку для ефективного захисту у повітрі. До речі, я хочу сьогодні відзначити бійців наших повітряних сил на південному напрямку. Там досягнуті непогані результати, зокрема збито 4 російські ударні гелікоптери і вже більше 10 ударних безпілотників іранського виробництва. Довелось захищати наше небо сьогодні і на інших напрямках. Маємо позитивні новини з оборонного Рамштайну, пов'язані з додатковим посиленням нашої армії сучасною артилерією. Дякую партнерам. По всій країні сьогодні продовжилось відновлення після дводенної російської ракетної атаки. Тоді були пошкоджені енергооб'єкти на території 12 областей та у столиці. Станом на цей час повністю відновлено технічну можливість постачання електрики у більшості областей. В 4 регіонах роботи продовжуються ремонти, мають завершитись найближчим часом. Наші енергетики у деяких містах і районах змушені застосовувати графіки стабілізаційних відключень. Це потрібно виключно для збереження нормальної роботи всієї енергосистеми в таких умовах. В умовах, коли виробництво електрики знизилось. Я хочу ще раз подякувати усім нашим людям, які поставились до цієї ситуації свідомо і роблять свій дуже важливий внесок у гарантування нормальної роботи енергосистеми України. Варто продовжувати розподіляти своє споживання електрики по годинам всієї доби, щоб у пікові години якомога менше використовувати техніку, що потребує значного обсягу електрики. Хочу сьогодні також подякувати усім головам областей, мерам міст і головам громад, які суттєво скоротили споживання електрики в комунальній сфері. І це важливо. Вкрай жорсткою залишається ситуація у всіх районах, які межують з передовою. У ніч на сьогодні окупанти обстріляли Нікополь Дніпропетровської області з градів і ствольної артилерії. Серед поранених дитина, дівчинка 2016 року народження. Дуже важке поранення. Вранці російські терористи обстріляли Авдіївку Донецької області, центральний ринок. Окупанти били з градів. Станом на цей час у переліку загиблих 7 людей, 12 поранено. Наша розвідка, спеціальні служби, правоохоронні органи з'ясовують всі деталі щодо цих та інших російських ударів. Жоден російський терорист не зможе залишитись невідомим для правосуддя. Ми будемо знати всі імена і всі деталі. Україна притягне до відповідальності кожного російського вбивцю і ката. Від командувачів до рядових, що виконували ці злочинні накази. Не забудемо, до речі, і про пропагандистів терору, усі, хто виправдовує російський терор і підбурює агресію, усі, хто закликає до вбивства і заохочує знущання з наших людей, будуть відповідати на рівні із вбивцями і катами. Вся російська машина терору має бути знешкоджена і буде знешкоджена.
Дякую всім, хто наближає нашу перемогу. Дякую всім, хто допомагає Україні. Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.